Доброго ранку, наші шановні телеглядачі, друзі, всі, хто прокидається з Еко ТВ. Ми працюємо для вас, тому що в нас завжди корисна та дуже актуальна інформація. Зараз в ефірі з вами працює Влад Богайов та Анастасія Губанова. Розпочинає цей ранок разом з вами та нами. Сьогодні дійсно цікавий ефір, тому що він корисний. Дуже корисний в першу чергу для тих, хто має певні обмеження або хто стикається, наприклад, в своїй повсякденності з обмеженнями через набуття чи через те, що мають статус інвалідності. Тому сьогодні будемо говорити весь ефір саме про це. А окрім цього, як завжди, традиційно дві неймовірно цікаві рубрики. Отож, я думаю, що можемо починати. Звісно, тому не перемикайтесь, заварюйте собі каву, і ми починаємо. Як вже анонсував мій прекрасний співведучий Влад, в нас сьогодні день в Україні та світі людей з обмеженими фізичними можливостями. Так, дійсно, дуже важливий день. Саме сьогодні визначається ця дата. Вона була встановлена Генеральною асамблеєю ООН ще у 1982 році. Тому ми сьогодні відзначаємо в Україні та по всьому світу цей день. Ми відзначаємо те, що звертати увагу на проблеми таких людей важливо. Допомагати їм говорити про ці проблеми, пам'ятати, що вони існують, що існують такі люди, у яких через певний збіг обставин є певні обмеження. Вони не можуть функціонувати, наприклад, в звичайному суспільстві так, як всі інші люди, через якісь проблеми зі здоров'ям або, не знаю, будь-чим іншим. І, звісно, цим людям набагато більше потрібно вирішувати певних питань. І завдяки цим питанням саме асамблея закликала держави ООН проводити різні заходи, спрямовані на подальшу інтеграцію цих людей з особливими потребами, аби вони могли спокійно розвиватися у світі і не відчувати свою таку особливість чомусь, яку люди завжди сприймають за проблему, хоча це абсолютно не проблема. Так, ти дуже правильно сказала, тому що дуже часто люди сприймаються за проблему, і такі люди, що мають інвалідність, певні обмеження, певну інклюзію, вони обмежені суспільством, вони не можуть нормально працювати в побуті, банально в магазині, всюди вони стикаються як з прямою дискримінацією, так і, наприклад, банально відсутність пандусів. Так, і хочу зазначити, що Всесвітня організація охорони здоров'я сказала і дала таку статистику, що понад 1 мільярд людей мають саме форму інвалідності. І хочу зазначити, що це майже 15% населення світу. У людей з інвалідністю, до речі, дуже часто виникають питання по безробіттю. І взагалі, загалом їм дуже важко заробляти гроші. Хоча, до речі, я останнім часом, коли їжджу в метро, так, я чую, що навіть в метро вже, в принципі, можна працювати. І якось Україна вже старається розвиватися в тому русі, аби допомагати особливим людям не відчувати те, що вони якісь проблематичні, а те, що вони такі самі, як і всі інші люди. Так, друзі, у нас сьогодні в гостях будуть дві людини, які точно знають все про цю проблему, які можуть дати відповіді як з перших вуст, так і з вуст людини, що за цим спостерігає, але так само задіяна у допомозі людям, що ось потерпає такої дискримінації чи ще чогось. Ти знаєш, але в нас ще й буде дві прекрасні рубрики, так, які також завжди дуже в тему, тому що у нас сьогодні безпечно світ дитини, а що може бути більш актуальне, чим наші діти і їхня безпека? І, звісно, фітнес, а фітнес – це наше здоров'я. Тому так, у нас сьогодні просто актуальний ефір. Так, фітнес – це наше здоров'я, а здоров'я – це, в першу чергу, запорука всього-всього прекрасного. Так ось, продовжуючи, до речі, тему статистики, то та ж сама статистика свідчить, що зайнятість серед чоловіків-інвалідів сягає 35%, а жінок-інвалідів – 20%. А якщо говорити про людей без інвалідності, то от офіційна статистика говорить, що 65% чоловіків, тих, що не мають інвалідність, зайняті роботою, жінок вже 30%. Тобто люди, що мають інвалідність, набагато складніше. Навіть, знаєш, є моменти, коли вони не можуть працювати, є моменти, коли вони вимушені. У нас в країні це дуже
дуже часто трапляється, коли люди просто вимушені працювати. А якщо вони просто не можуть знайти роботу, то вони йдуть і жебракуються. Цю картину, на жаль, можна побачити дуже часто в метро, в громадських місцях, будь-де, особливо в Києві. Ти знаєш, це питання взагалі потрібно піднімати на державний рівень, тому що якщо брати європейські країни, то до людей особливих все ж таки відносяться дуже правильно, тому що їм допомагають розвиватися, допомагають влаштовуватися на роботи і допомагають їм саме у підтримці здоров'я, аби вони себе відчували звичайними людьми. А до речі, з приводу статистики, ще ось і дані з приводу України. У нас в країні 2 мільйони 800 тисяч людей мають певну форму інвалідності. Із них 151 тисяча – це діти. Якщо говорити взагалі про кількість людей, які мають такий статус, то це одразу 6% від загальної кількості населення. Тобто це насправді дуже багато, і майже 80% інвалідів – це люди працездатного віку. До речі, з приводу слова «інвалід» само по собі, я знаю, що досить часто це вважається просто назвати людину, яка має інвалідність, назвати інвалідом – це вже є певна дискримінація. Тим питанням ми сьогодні розберемося з нашими гостями. А перед тим, як до нашої студії вони завітають, ми вас розпочнемо, допоможемо розпочати ваш ранок динамічно та корисно. І тому ми пропонуємо вам подивитися прекрасний сюжет, а саме про 3D-технології у лікуванні собачок. Такий в нас сьогодні лікувальний ефір. Так. А вже після цього сюжету ви зможете разом із нашим фітнес-тренером позайматися та привести себе до бадьорості. Так, дуже цікавий сюжет і дуже корисний, тому що інклюзія трапляється не тільки у людей, а ще й тваринок, і потрібно допомагати братам нашим меншим і взагалі людям 100% тим паче. Тому дивимось наступний сюжет. Цю собаку з інвалідністю звуть Соня. Це перша пацієнтка польського студента-ветеринара Мацея Щепанського. Він розробляє метод створення індивідуальних 3D-друкованих протезів для тварин та витрачає на це всю стипендію. Соня ще цуценям потрапила під вантажівкою і втратила праву задню лапу. Нині їй приміряють штучну кінцівку. Собака начебто чудово ходить і на трьох лапах, але її власниця помічає тривожні зміни. Я вже бачу, що праве стегно дуже опускається і зміщується праворуч. Це шкідливо для собаки, бо з віком суглоби можуть захворіти та перестати працювати. Ветеринари теж кажуть, що все життя стрибати на трьох лапах не можна. Суглоби працюють дедалі гірше, м'язи перебудовуються. Там, де лапа не працює, вони атрофуються. Страждає весь організм. Студент спочатку робить зліпок кукси, а далі його зацифровує, а потім розробляє протез. Такі штучні кінцівки можуть коштувати до $750. Мацей вважає, що в деяких випадках ліпше не замінювати недієздатний суглоб на імплант, а зробити такий протез. Вони дешевші за ендопротези, бо 3D-друк обходиться недорого. І це доступний метод. До того ж, протез можна зробити швидко. У Польщі виробництво 3D-друкованих протезів – явище нове. Мацей планує відкрити свою компанію і допомагати домашнім тваринам, які втратили лапу. Доброго ранку, друзі. Мене звати Грека Ліна, і сьогодні зі мною моя помічниця Лілія. І ми сьогодні поговоримо з вами про те, як максимально швидко скинути пару сантиметрів сталі або пару кілограмів та влізти в новорічну сукню. Саме для цього я залишу для вас максимально якісне тренування, функціональне, яке ви будете виконувати 3 рази в тиждень та отримувати свої результати. Але я буду настаювати на тому, щоб ви ще відмовилися від пізніх прийомів їжі. Адже це нам допоможе з вами. Отже, наше функціональне тренування сьогодні складається з 4 вправ, які вам необхідно буде повторити 4 коли. Між колами вам потрібно зберегти 2 хвилини відпочинку. Нагадую про те, що необхідно витримувати той темп, який комфортний саме вам. Отже, почнемо. Лілі, перше, що ми з тобою робимо, це перша вправа у нас буде активна завжди, друга вправа у нас завжди буде пасивна.
Перша вправа. Нам необхідно поставити ноги максимально широко, після чого ми з вами опускаємося в присід пліє. Виходимо на носок, залишаємось на носку, після чого опускаємо п'яти та робимо стрибок. Фіксуємо себе в нижній позиції, після чого знову вийшли на носок, опускаємо п'яти та робимо стрибок. А зараз виконуємо максимально швидко. Три повтори разом. Поїхали. Вверх. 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 В такому темпі ви працюєте 30 хвилин, після чого відпочиваєте та приступаємо до виконання наступної вправи. Вихідне положення займаємо на підлозі, після чого виходимо в положенні планки, фіксуємо себе, опускаємося донизу, витягуємо руки, підіймаємо разом руки та ноги, повертаємося в планку, виконуємо три повтори разом. Поїхали. Раз. Два, три. Нагадую, що в такому темпі ми з вами працюємо лише 30 секунд, після чого в нас є 15 секунд на те, щоб змінити положення та почати виконувати наступну вправу. У наступній вправі ми з вами знову повертаємося до активності. Підіймаємо руки, робимо прижок догори. Права нога у нас йшла в сторону та дотикаємось до носку. В іншу сторону і повторюємо ще синхронно три рази. Раз, два, три. Найголовніше, що ви повинні запам'ятати, я буду повторюватись інколи, що ви зберігаєте той темп, який вам максимально комфортний. В такому режимі ми працюємо з вами 30 секунд, 15 відпочиваємо та переходимо до четвертої вправи. Вихідне положення займаємо на підлозі, після чого опускаємо лікті, фіксуємо себе, підіймаємо праву ногу догори, робимо 10 махів зігнутою ногою, після чого робимо 20 пружин. Ваша головна задача швидко впоратися з усіми вправами. Це по-перше. А по-друге, зберігайте відпочинок 15 хвилин, який дасть вам можливість максимально якісно перейти до вихідних положень наступних вправ. Виконуєте таких 4-5 раундів та після чого відпочиваєте. Я нагадую, що для того, щоб втратити максимально якісно, для того, щоб втратити максимально якісно декілька сантиметрів сталії, вам потрібно урегулювати своє харчування та займатися. Отже, три тренування в тиждень вам буде досить. До зустрічі у наступних випусках. Вже гримували? Так. Друзі, ми продовжуємо наш шалений ефір, і дійсно після таких вправ можна спокійно влазити в наші новорічні сукні і не перейматися, що десь щось буде неправильно. Це говорю вам як жінка, тому що я обожнюю зранку виконувати вправи нашого фітнес-тренера. І, звісно, вже через декілька секунд ми зможемо побачити сюжет, після якого в нас буде рубрика, якою я насправді захоплююсь, тому що «Безпечний світ дитини» – це рубрика, яку повинна дивитися кожна сім'я, кожна дитина, кожна мама та батько. Але вже зараз пропоную подивитися сюжет про міст для незрячих, який є у нас в Києві. І насправді це дуже актуальний сюжет під нашу сьогоднішню тему. Тому, будь ласка, не перемикайтеся, дивимося. І не забувайте, що вже через декілька секунд «Безпечний світ дитини». Ось такий бронзовий макет пішохідно-велосипедного мосту тепер установили в Києві. Опис об'єкта – шрифтом Брайля. Призначений він для людей із порушенням зору і не лише для них.
постшрифт Брайля, англійська мова, це скорочена версія взагалі історії об'єкту. І за QR-кодом може бути сурдопереклад, тобто це для людей, які погано чують. Володимир незрячий з дитинства. Він випробував модель та відзначив її зручність. Модель тактильна, якою можна почупати, можна подивитися і побачити взагалі, що це. Коли робили модель мосту, подумали про безпеку, щоб незрячі не вдарилися об кути. Звичайно, важлива саме платформа, на якій встановлений макет. Тому що це дає можливість уникнути травм для людей, які будуть це оглядати. Проєкт утілює в життя міська адміністрація. Так упорядковують інклюзивний туристичний маршрут від Софійського собору до Хрещатого парку. Є в планах відкриття ще одного об'єкту до кінця року. Це біля міської адміністрації, там де буде історія про Хрещатик через QR-код. І надалі плануємо основні такі туристичні місця, які пов'язані з історією Києва, робити такі моделі, міні-моделі для людей. Такі об'єкти розроблені не лише для незрячих, а й для людей, які не мають порушень зору. Доброго ранку, країна! Це програма «Безпечний світ дитини» на телеканалі ЕКО-ТВ. З вами, як завжди, традиційна Руслан Болов, а також Тетяна Петракова. Сьогодні ми будемо говорити, як розвивати дитячі таланти, не травмуючи дітей. Одним словом, тема сьогоднішнього нашого випуска – «Обережно! Дитячі конкурси краси». Руслан, доброго дня! Доброго дня! Всім привіт! Звісно, сьогодні тема більш це твоя, ти в цьому настільки обізнана, що я складаю перед тобою свою голову і сьогодні буду питати тебе я. Я знаю те, що дуже багато є проблем, які є навколо таких дитячих конкурсів краси, співаків і таке інше. Ти можеш пояснити нашим глядачам, що в цьому криється, яка може бути проблема? В першу чергу я хочу сказати, що сьогодні в нашій країні стало дуже популярним розвивати дитячі таланти. Якщо в моєму дитинстві, в твоєму дитинстві не було таких можливостей, сьогодні безліч можливостей. Тому що є багато організаторів, є багато конкурсів, премій. І ти знаєш, батьки дуже багато витрачають грошей, фінансів для того, щоб розвивати дитину. Здавалось, все ж добре, це правильно, і ти як тато, і я як мама, ми також розвиваємо дітей. Але все ж таки потрібно знати межу і знати деякі правила, як все ж таки правильно розвивати наших дітей в тому чи іншому напрямку. Окрема тема – це обережно конкурси краси. Тому що це найболючіша для мене тема, особливо для дітей, тому що батьки навіть не розуміють, наскільки вони травмують дітей. Наприклад, я як мама 4-річної доні не уявляю, щоб моя доня прийшла на конкурс і хтось там із журі сказав, ну, от Маша Іванова красива, вона перше місце отримує, а от ти там отримуєш 10-те місце, да? Звісно, дитяча психіка, вона не сформована, і дитина зовсім по-інакшому сприймає цю інформацію. І, звісно, у дуже багатьох дівчаток, з якими я спілкувалась, яким сьогодні 15 років, 16 років, і які в дитинстві приймали участь в цих конкурсах красоти, в них сформувались певні дитячі травми. Саме тому в дуже багатьох країнах світу дитячі конкурси краси заборонені. І навіть так, в той самій Росії. Да? У нас, ти знаєш, я працюю з талановитими дітьми, деякі батьки мають безліч нагород, вони приймають участь майже в кожному конкурсі краси. Це, як знаєш, такий певний наркотик, ставати ще краще, ще краще. Але, наскільки я знаю, цей наркотик навіть не для дітей, це наркотик для батьків. І це їхні проблеми, які вони вирішують. Правильно, звісно, я думаю? Головна проблема, що батьки саме через дітей намагаються позбутись своїх власних комплексів, це в першу чергу, а також реалізувати свої нереалізовані амбіції. Саме тому я завжди звертаюся до батьків і хочу сказати, шановні батьки, якщо ваша дитина все ж таки приймає участь в конкурсах красоти, не забувайте про головне. Кожна дитина має певні свої риси, і кожна дитина від народження, вона є справжньою красунею, і ніхто не має оцінювати зовнішність вашої дитини. І головна задача –
вас, як батьків, щоб саме ви щодня казали, що ваша дитина найгарніша в світі, а не якісь журі, які мають суб'єктивну думку. Якщо ви хочете зрозуміти, для кого це потрібно? Для вас чи для дитини? Якщо дитина йде на танці, тому що вона цього хоче, вона цього прагне, їй важно там приймати участь, це одне. А коли ви її туди тягнете, тому що десь в дитинстві ви не закінчили музичну школу і про це жалкуєте, то це зовсім інше питання, про що ми завжди вже казали з Танюшею, що завжди враховувати бажання дітей. А до певного віку діти не розуміють. Для них це гра, для них це бути до мами. Вона попросила, я це зроблю. І це дуже така тонка грань, щоб це не перетинути. Я вже мовчу про те, що це може бути такий конкурс краси для тих людей, які на ці конкурси ходять зовсім для іншого. Звісно, і іноді це дуже небезпечна гра. Саме тому, якщо все ж таки ви вирішуєте, якщо в нашій країні конкурси красоти є незабороненими, будь ласка, перевіряйте організаторів, запитуйте вашої дитини, чи хоче вона прийняти участь, і що для вашої дитини означає приймати участь в конкурсі краси. Тому що багато дітей навіть не розуміють, куди вони приходять. Інше питання все ж таки, це ми трохи поговорили про конкурси красоти, а також хочу розповісти про травми, які діти отримують через реалізацію талантів. Як я сказала, сьогодні є безліч можливостей для сучасних дітей, і, звісно, батьки намагаються просто, щоб їхні діти талановиті приймали участь абсолютно всюди, де тільки можна, і готові витратити будь-які кошти. Але все ж таки, шановні батьки, розвивати дитячі таланти потрібно, і це дуже важливо. Але перше, чим відправити вашу дитину в те чи інший напрямок, запитайте, чим хоче займатися ваша дитина. Чи потрібні їй танці, карате, чи хоче вона співатись. А можливо, у вашій дитині є зовсім інше бажання. До прикладу, в мене 4-річна доня, і вона в 4 роки вже знає, що вона хоче робити. А якщо завтра мені дитина скаже, я не хочу цим займатись, моє завдання як? Мами, підтримати бажання дитини. Якщо ви хочете вилучити талант у дитини, спостерігайте, чим хоче займатися ваша дитина. Тому що тільки ваша дитина, вона окрема особистість, знає, що для неї буде краще. І вона знає, хоче вона бути публічною, чи вона не хоче цього. Безліч людей, про що ми раніше казали, не хочуть взагалі, щоб їхні фото, світлина, відео взагалі десь поширювали. Але батьки це роблять. Те ж саме є і конкурси красоти. Я сказала, підемо, тому що це тобі знадобиться в майбутньому. Мамо, тато, це вам потрібно, не мені. Взагалі я цього не хочу. Але інші діти, так, я хочу це зробити. Але зрозумійте, що є ще кримінальний кодекс, адміністративний кодекс, а також ще є моральні аспекти. Як нещодавно був великий такий скандал про 8-річну дитину та 13-річного хлопчика, яких мама зробила парою на всесвітньо відомою програму через один меседжер та через Інстаграм. Тому це є проблема і це є вавка в голові, яку потрібно лікувати або звернутися до спеціаліста. Також, шановні батьки, не забувайте, що ваша дитина – це окрема особистість. І в першу чергу, якщо ви хочете відправити на ту чи іншу премію вашу дитину або на інший фестиваль, запитайте. І дуже просимо вас пам'ятати про головне – не реалізовувати свої нереалізовані амбіції через дитину, тому що в майбутньому це завдасть шкоди, а також великої травми вашої дитини. І ваша дитина не повинна реалізовувати ваші мрії. Це головне, тому що діти, вони від народження є особистостями. І тільки в них можна запитувати, хочуть вони приймати участь в конкурсі, фестивалі чи в інших напрямках. Також хочу додати стосовно фотографій дітей в соціальних мережах. Ми з тобою говорили, це потрібно обов'язково окремим пунктом винести. Тому що дуже багато, тому що багато батьків виставляють різні конкурси краси, роблять фотосесії, фарбують дітей. Для мене це взагалі жахіття, тому що я не знаю, як можна фарбувати 5-річну доню і навіщо це робити, я не розумію. Але тим самим, викладаючи фото в соціальних мережах, ви можете потрапити в дуже небезпечну ситуацію, і за вами можуть спостерігати, ну, вибачте, наприклад,
люди, які мають психічні розлади, і сьогодні не випадково в Україна входить в десятку країн по розповсюдженості педофілії. На жаль. І от в цьому випадку я вам наголошую, я неодноразово приймав участь у затриманні таких людей, які знаходять такі світлини, знаходять такі рекламні акції. Тобто, маєте на увазі, що, будь ласка, батьки, коли ви робите такі світлини, із дітей робите таких відомих там куколок, ви робите таке собі портфоліо для таких больних на голову людей, які можуть знайти вас, можуть отримати цю дівчину, цього підлітка для своїх власних бажань. І це є величезна проблема. І тому в соціальних мережах, коли ви застосовуєте величезну кількість людей, як Танюша теж знає, як публічна особа, що починають писати всі, кому не побаття, в особисті месенджери, в особисті повідомлення. Тому оградіть дітей від цього. Якщо ви вже пішли в цю публічну стезю, вже почалася робота. Так, перевіряємо організатора, це одне. Але і як спілкуватися? Інформаційна гігієна, про що ми казали, від фільтрування людей, які повинні бути в профіль, тобто повинен бути публічний профіль, де керує маму, папу або менеджер, та інший особистий, де теж тільки приватний, і там знаходяться люди, тільки тих, яких знає ця дитина. Тому що публічність і такі от світлини – це є величезний ризик потрапити в коло тих людей, які хочуть нашкодити даній дитині. Пам'ятайте про це і розказуйте про це дітям, що є така небезпека, про що ми казали в минулих наших випусках. І, до речі, я хочу зауважити, що саме через батьків, які намагаються реалізувати щось незрозуміле у своїх дітей, вони і потрапляють в такі небезпечні ситуації. Наприклад, зухвалі злочини з затриманням фотографа. Батьки, вибачте, самостійно віддавали дітей в руки до педофіла, який знімав з дітьми неналежний контент. Тому, шановні батьки, будь ласка, ще раз застерігаємо, будьте обережними. І якщо все ж таки ви ведете вашу дитину приймати участь в фотосесії, в конкурсі, будь ласка, знаходьтеся поруч і також шукайте інформацію про організаторів цих проєктів. Саме головне, це правильно, деякі люди, які приводять на фотосесію, на ще щось, батьки виходять за лаштунки. Тобто там є світлини дитячої білизни, наприклад, там реклама, ще щось. Угу. Люди платять за такий контент, вони потім пересилають і кажуть, будь ласка, побудьте там за лаштунками, тому що нам потрібно налаштуватися, дитина може неправильно себе поводити в кадрі, тому що десь батьки. Ні, це ваша дитина, ви за неї відповідаєте. Якщо йде фотосесія, це повинна бути з вами завжди. Ви повинні знати, до кого ви привели, з ким ви залишаєте. Якщо ця людина не знайома, то вибачте мене, ви не маєте жодного морального права і навіть юридично ви не маєте права залишити дитину з незнайомою людиною. Одне, коли ви відправляєте дитину з вашим тренером, в якого вже дитина займається там 5-10 років, ви цю людину добре знаєте, ви вже самі їздили там на якісь конкурси, це ще щось. Я завжди супроводжую своїх дітей і я знаю, з ким вони спілкуються. А вони знають мене і що я можу зробити з цими людьми. І це є нормально. Але тільки дитина каже мені, що щось не так, то на це повинні звертати увагу. І ніколи не казати дитині, що я так, ти щось вигадуєш. Ви повинні завжди вірити своїй дитині, але інформацію перевіряти. Якщо дитина вам щось розказує, для неї це вже величезний крок, тому що ви остання надія. І якщо ви їй не будете довіряти і будете ще більше сваритись за це, то це буде величезна проблема. Ми будемо закінчувати, і все ж я хочу зауважити, що наші діти – це наше майбутнє, наші діти – це наше все. Шановні батьки, будьте обережними, тому що щастя наших дітей залежить саме від нас, батьків, і від нашого свідомого виховання. А ще хочу зауважити, що жодна нагорода, корона, премія – вона не подарує незабутніх емоцій вашій дитині, замість того, щоб, наприклад, разом провести час в колі родини. Тому частіше проводьте та піклуйтесь про ваших дітей. Це була програма «Безпечність від дитини». З вами була я, Тетяна Петракова, а також Руслан Болгов. До зустрічі на наступному тижні. Па-па! Ми продовжуємо. Як завжди, Тетяна та Руслан ділилися з нами дуже, дуже корисною інформацією, тому що дійсно дуже часто діти просто стають заручниками нереалізованих батьків.
А ми продовжуємо нашу тему, сьогоднішню тему нашого дня. І зараз хочу вам показати ще один сюжет про інклюзивну виставку для тих людей, що втратили зір. Тому дивіться, і вже буквально одразу після сюжету до нас до студії завітає наш наступний гість. На цій виставці в Нідерландах усього дві картини. Зате їх можна помацати і навіть понюхати. Їх зробили спеціально для сліпих та слабозорих. Так вони можуть доторкнутися до творчості в прямому і переносному сенсі. Можна добре вивчити форму предметів. Кольору я не бачу, але про нього говорили в аудіоописі. Як з'ясувалося, це ваза із фруктами. Ліворуч натюрморт, відтворений за картиною Флоріса Ван Дейка 1613 року. Поряд відчувається аромат сиру. Це наш перший експеримент. Нам подобається бачити реакцію як гостей з порушенням зору, так і тих, хто бачить нормально. Ідея виникла на іншій виставці цього ж музею. Тоді разом з оглядом картин відвідувачам пропонували частування. Це особливо сподобалося одній гості. Якось на виставку прийшла сліпа жінка, і ми допомогли їй помацати ці предмети. Вона щиро нам подякувала. Тоді я зателефонував Єруну, і нам спала на думку ця ідея. Так, це тема інклюзивності. Для нас вона стала точкою відліку у створенні цієї виставки. Водночас інклюзивність проявляється у всіх сенсах. Людям із нормальним зором теж можна помацати картини. Їм на очі надівають пов'язку. Це дивовижний досвід, який, як на мене, абсолютно унікальний для Нідерландів. Він активує інші відчуття, відмінні від зорового сприйняття. Організатори виставки кажуть, що не збираються зупинятися на досягнутому. Придумуватимуть нові способи, як зробити мистецтво ближчим для людей із вадами зору. Друзі, ми продовжуємо наш ефір. Після такого чудового сюжету я хочу представити не менш чудову людину, яка до нас сьогодні завітала, тому що в нас нарешті гості. А саме Купрійчук Дмитро, виконуючий обов'язків саме директора Святошинського будинку-інтернату. Доброго ранку. Доброго ранку. Одразу перше питання. Що означає слово «інтернат»? Інтернат – це установа для стаціонарного перебування дітей-інвалідів. Саме дітей-інвалідів, так? Саме дітей-інвалідів, так. Тобто інші там дітки там не можуть знаходитися, тобто тільки особливі? Це інтернат другого рівня, він спеціально утворений для постійного перебування дітей, які мають особливі потреби. Постійне піклування про них, реабілітаційні процеси, де батьки іноді не справляються з цим, бо мають право там працювати. Тому держава приходить на допомогу їм, і вони мають можливість дітей направити на постійне перебування в такі установи. Тобто в них є батьки, так, чи багато так. є без батьків? Чи всі Ні, з батьками? У нас десь приблизно 30% без батьків, а всі інші мають або опікунів, або батьків. Тобто все одно є такі, які залишають дітей повністю, а є такі, так, які… Так, є, які у нас поступають у нас від дитячих будинків, сироти, а багато, більша частина у нас батьківські діти. От відразу запитання, як підтримує будинок-інтернат держава? Держава підтримує повністю, забезпечує і харчування, забезпечує всі потреби в харчуванні, проживанні, в одягу, в медицині, отримують належні ліки, проходять реабілітаційні процеси, оздоровлення, возять їх і на море. Тобто держава повністю бере на себе ролі помічника і батькам, і коли нема батьків, дітям. І того забезпечення повністю вистачає для того, аби… Чи бувають моменти, коли чогось не вистачає? Бувають, на жаль, бувають. Держава пише, як кажуть, стандарти пишуться для усредньонних ситуацій. Бувають випадки, коли діти, більш частіше, там, наприклад, речі зіпсуються, десь порвалися. Це ж діти, вони граються, десь зацепились, десь розірвалися. Але згідно стандартів держави, у них є нормативи, забезпечення речами. Тому іноді приходиться просити допомогу, щоб ці речі чи різноманітніші давали. Насправді, основне, то забезпечується.
якщо, наприклад, хоче людина допомогти, так? Чи можна привозити речі, звичайно, не потрьопані якісь, а такі в нормальному вигляді? Можна. Є у нас, ми дуже плотно співпрацюємо з благодійними фондами, з торговими марками, ну, не будемо називати їх в ефірі, тому що нас будуть. Є багато на постійній основі у нас люди, які допомагають, які дзвонять, питають, чим допомогти інтернату, чи там якісь матеріали для реабілітації, для навчального процесу, чи це речі якісь, чи якісь смаколики до свят. Зараз у нас наближаються новорічні свята, тому це вже у нас буде, ну, як такий, іноді буває, одні виїжджають, інші заїжджають. То діти знаєте, дуже раді. А от хочу вас запитати, от, наприклад, вас дивляться наші глядачі. Так. От зорієнтуйте їх, якщо вони хочуть допомогти будинку інтернату, як вони можуть це зробити? Звертаються за нашими телефонами до секретаря. У нас є комісія з благодійної допомоги. І далі людина, якщо вона хоче, вже визначено, що вона сама визначає, вона приносить, зробить заяву на отримання благодійної допомоги. Підписується акт і далі постається на облік і береться до вживання ті речі, які вона нам допомагає. А от все проводиться, ставиться на облік і подається відповідні документи. Тобто це все так офіційно? Так, офіційно. Тобто якщо, наприклад, я захочу принести дітям щось, то я не можу зайти, постукати, сказати, так, все, відкривайте мені двері. Ні, ви так не можете, тому що ми контролюємо і якість продуктів, і якість речей, якість тої благодійної допомоги, чи вона принесе пользу, чи вона буде шкідлива. Тому ми, звичайно, контролюємо, це не таке там А скажіть, книги, іграшки, речі, що можна, що не можна? Речі, ну, книги, у нас сучасний вік, тому вони, у нас є комп'ютерний клас. Книги у нас, на жаль, не так пользуються попитом, не дуже багато дітей вміють читати, тому комп'ютерний клас, вони, хто може, вони займаються, там, дивляться научні, якісь фільми, мультики дивляться, кінозал у нас є. А так, це дедуктивні іграшки, які допомагають в розвитті, так, вони знаєте, от завжди цікаво. В потребі. От ви сказали, є комп'ютери, є кінозал, так, це так. Все завдяки державі чи меценатам? Так, завдяки це, державі. Ні, це ми, комунальна установа, це все за кошти громади киян, повністю це все. От така ремарка, на початку ефіру ми говорили про те, що 151 тисяча дітей-інвалідів, що мають форму інвалідності якусь певну, в Україні. От яка кількість у вас вихованців? У нас 190 вихованців, хлопчики. Від 4 до 35 років. О, і відразу в мене запитання. Наскільки я знаю, що вони можуть знаходитись в інтернаті до 34-5, так? 30, так. Так, що далі? Далі вирішує, якщо це дитина статусна, вона не має опікунів і батьків, то надалі, згідно комісії, ми відправляємо їх до дорослих закладів, це дорослих інтернатів, психоневрологічних інтернатів. Тобто вони далі переходять? Вони далі переходять вже в дорослі заклади. Так. І ось держава далі їх підтримує, але вже в дорослих закладах. А якщо, наприклад, ви допомагаєте, ви бачите, що людина чи дитина може все ж таки працювати, чи допомагаєте з працевлаштуванням? Дивіться, як вони далі взагалі живуть? Вони мають у нас статус недієздатних майже всі. Ті, хто, ну, одиниці, які мають дієздатний статус, це потрібно пройти відповідні комісії для отримання дозволу на працевлаштування. І при настанні 35 років зазвичай, ну, там є одиничні випадки, коли діти можуть, збережені, вони можуть працевлаштовуватися. Тим, то, звісно, ми намагаємося знайти можливість працевлаштувати, зробити підтримане проживання. Є такі програми, у нас навіть за цьому році було підписано нове положення, де передбачається відділення підтримувального проживання, де вони можуть вже більш свободно проживати, десь отримувати роботу, десь отримувати дохід. І ми тут вже стараємося найбільше давати їм соціально-побутові умови самостійності. Тобто окремі кімнати, окремі кухні,
де вони можуть саме себе обслуговувати, саме повністю себе забезпечувати побутом. Знаєте, от мені цікаво, ви ж будинок-інтернат. Зазвичай у людей асоціація інтернат, значить, можна прийти. І, не знаю, я не знаю, наскільки це буде етично з мого боку, як взагалі формулювати правильно, але взяти собі дитину на виховання. От, встановити, так? Чи відбувається встановлення дітей особливих? Дивіться, ну, це рішення не на фоні інтернату. Ну, навіть ми, якби, ті люди, які там працюють, ми навіть і слово інтернат дуже рідко використовуємо в своєму кругу. Ми називаємо школа. Тобто ми, школа. Да, у нас і батьки, і ми, звичайно, називаємо школа чи наш дім, заклад. Тому батьки напряму, людина, яка хоче усиновити дитину, вона повинна звертатися до Служби захисту дітей. Тобто є реєстр дітей, які можуть всиновлюватись, і є відповідна перевірка людей, які можуть отримати право на всиновлення. Це не питання інтернату. До нас звертаються вже інші органи з опіки дітей, і ми надаємо довідки, характеристики дітей, які можуть бути на усиновлення. І далі вже вирішує інші органи, по хто буде усиновлювати якого. Вони знайомляться, приходять. Є у нас, є навіть такі люди, які приходять прямо до нас, вони знають, куди вони приходять, вони знають особливості дітей наших. І ми там допомагаємо зі своєї сторони, прискорюємо процеси отримання необхідних документів. Якщо бачимо, що людина ну, дійсно горить, дійсно хоче допомогти дитині, то зазвичай з нашого боку завжди зелене світло. А скажіть, які взагалі є заняття в вашій школі? Чим займаються там діти? Ну, діти займаються, ну, по-перше, це реабілітаційне заняття, де навички фізичних вправ, їм лікувальна фізкультура трошки буде на українській мові, ну, дотримуватись. Навики рахування, навики письма. Навики соціально-побутової реабілітації, медичні проходять, спортивні у них заняття є. Тобто стараємося максимально дивитися вже по потребі дитини. Логопеди працюють, психіатри працюють. Є сенсорні кімнати, де дитина, віртуальні ігри з пісочниці у нас віртуальні. Тобто є дуже різноманітні заходи для реабілітації дітей. Все вже до кожної дитини розробляється окремий план. План по реабілітації дитини. І вже згідно цьому плану далі назначаються ті чи інші заняття. А от, знаєте, це дуже таке обережне питання. Тобто тут сказав якось не так слово, хтось вже може образитися. Так. І мені цікаво, чи знаєте ви чому, а коли говориш інвалід, це не зовсім етично. Коли говориш людина, що має форму інвалідності, інклюзивна, чи ще якось, а це вже правильно. От чому не завжди можна використовувати слово інвалід? Ну, я думаю, що це в першу чергу до недостатньої свідомості людей, від того, що вона вважає, що це десь дуже далеко, це не біля неї, і для неї це, ну, вона не готова соціально прийняти іншу людину, яка якось від неї, інша від неї. Да? Я ще раз кажу, для мене, ну, якось такої немає черти, для мене вони всі діти, вони всі люди, тому для мене таких проблем. З якими формами особливостей найбільше у вас дітей? Ну, багато аутистів. Багато є з хворобою Дауна, тобто шизофреніки є. Навіть так. І скажіть, як підбираєте персонал? Персонал, ну, підбираємо дуже ретельно. Ну, я дивлюся завжди по робочому шляху, як кажуть, резюме дивлюся, співбесіди провожу, десь наблюдаю, може, як людина себе веде в колективі, тому що специфічний заклад завжди десь проведу екскурсію, подивлюсь за людиною, як вона буде, чи буде шугатись там від кожного звуку, чи як діти для дітей виносяться. Тобто, що з глазами, як вона відводить погляд від дітей, чи навпаки за захопленням дивиться, чи бажанням. Ну, це вже більш індивідуально з кожним
Соискателем. Скільки взагалі у вас, ну, орієнтовно людей працює над... У вас 190 діток? 215 чоловік. Скільки? 215 чоловік працює над майже 200 дітей, так? Які заходи у вас зазвичай ще відбуваються? Можливо, до вас приїжджають там актори, чи, можливо, якісь майстер-класи, чи, можливо, там ви свята, як, знаєте, в школах відбувається, там, осені, завжди, зими? Завжди. Свята у нас завжди, діти дуже сильно люблять, у нас є дуже гарні вихолодачі, які їх і танцями, і співом займаються. Це дуже такі насичені, яскраві свята, завжди з костюмами, завжди різноманітними номерами. У нас дуже активну участь приймають і викладачі. Тому до кожного свята, плюс свята весни, літа, осені, зими, зараз до новорічних свят готуємося повним ходом. Є афіша, всі знають. Тобто є дуже... Ну, зараз карантин трошки не так, але раніше приїжджали і спонсори привозили, і були розважальні програми, і клоуни приїжджали, і хімічні шоу, і концерти приїжджали. І, ну, тобто достатньо. З карантину, якщо б не було карантину, звісно, було б більше, але ж стараємося в карантині якось. Так, знаєте, от зараз от до влади знову повертаємося. Зараз перша леді України, дружина Володимира Зеленського, вона Зеленська, вона займається, ну, ми всі знаємо, що вона там харчування в школах змінює. Так, читав, да. І окрім того, у неї напрямок на розвиток ось цієї інклюзивної освіти в Україні. Чи відчули ви за ось ці останні 2,5 роки, що може чогось більше стало? Адже вона, ну, почала звертати увагу набагато більше, ніж інші урядовці до цього, здається, як мінімум. Ну, дивіться, ми не настільки образування, не настільки, ми все ж таки соціально-медична установа. Соціально-медична. Тому не можна сказати, що ми навчальна установа, у нас є якийсь там навчальний план і там класи, тобто атестати. Я думаю, що вона, напевно, більше за навчальним напрямком, освітним, да. А ми все ж таки соціально-медичним. І скажіть, у вас тільки хлопчики чи дівчатка? Тільки хлопчики. Тільки хлопчики. У нас є ще окремий інтернат для дівчин. А він окрем. Вони окремо. Але це якби теж від вашого? Це в нашій системі, так. Це в нашій департаменті. В Дарниці. Так, ну знаєте, якщо чесно, говорити чесно, я приємно вражений. Тобто, у мене був певний страх, що зараз я почую, що чогось не вистачає, все погано і так далі. Але насправді в Україні у нас поступово все трішки-трішки воно стає краще, ніж декілька там десяток років тому, може 15. Звісно, нам невідомо, як воно було. Але от як ви можете сказати, порівняти? Ну, я скажу, що у нас, да, були такі штампи, як особливо батьки, вони всі бачать там новин, що в державі якісь негаразди, вони штампами мислять і на цьому десь там щось не знають, але надумують і пригадують. Тому було важкувато спочатку встановити такий діалог. Ми завели відкриті групи для батьків, де ежедневно публікуємо заняття, як проводиться з їхніми дітьми, публікуємо меню, чи публікуємо фотографії їжі, порції. Тобто такі питання, які турбують батьків, чим дітей кормлять, як вони сплять, як вони з ними займаються, да. Це ми ежедневно відчитуємося батькам. Тобто вони вже більш-менш заспокоїлися, вони бачать, що ситуація і з їхнього боку громадський контроль є. Ну і ми не стоїмо на місці, звісно, покращуємо. Так, ну тоді дякуємо, щиро дякуємо за те, що завітали. Вам дякую, що ви мене запросили. Друзі, хочу нагадати, що всі, хто хоче допомогти, пишіть, будь ласка, Святошинський будинок-інтернат. 100% виб'є вам в гуглі, і ви зможете допомогти всім, чим хочете. Тому що не забувайте, вже дуже швидко у нас День Святого Миколая. День Святого Миколая. І всі діти хочуть отримати від Миколая подарунок. А чим більше їх, тим краще. Тож, друзі, у нас в студії був Купрічок Дмитро, виконуючий обов'язки директора Святошинського будинку-інтернату міста Києва. Дякуємо, що завітали до нас, друзі. А ми продовжуємо вже за декілька секунд. В нашій студії наступна гостя. Друзі, ми продовжуємо. В нашій студії Наталія Комаренко. Ви є мамою особливої дитини, ви є засновницею благодійної організації. Окрім того, ви є володарською премії «100 успішних українців», якщо я не помиляюся, за особистий внесок у громадську та благодійну діяльність. Доброго ранку. Доброго ранку.
Відразу хочеться запитання. Скажіть, будь ласка, ви маєте особливу дитину, так? Як ви про це дізналися і чи відразу це було так очевидно? Так, в моєму випадку це було очевидно, це було відразу видно, це сталося при пологах, тобто відразу після пологів. В нас була і асфіксія, і синього кольору дитина, і зупинка серця була. Тобто в нас дитина, вона взагалі дійсно особлива і дійсно вона єдина в Україні така людина з таким діагнозом, як в нього. Це генетичний синдром Опіцакавєджа. Але, на жаль, в нашій державі ми це дізналися тільки 4 роки тому, а зараз ми дитині 17 років. Тобто 13 років дитина жила без чіткого діагнозу. Тобто інвалідність була, там відразу було видно, що є проблеми, але от основного діагнозу у нас не було. Знаєте, у нас до вас, як до жінки, яка має таку нагороду, таку премію, зрозуміло, за яку діяльність, за величезну діяльність, про неї ми поговоримо трішки пізніше. От зараз хочеться вас запитати, як не опускати руки, якою ваша була реакція? От знаєте, ви просто в нашій студії зараз як приклад, тому що, знову ж таки, приклад для наслідування, особливі діти вони є і потрібно з ними розмовляти і жити, так як і з всіма іншими людьми. Тому поділіться вашим досвідом. Ну, відразу це дійсно, звісно, розпач, тобто, це як зміна життя. Тобто вже розумієш, що такого життя, як це було до, вже не буде. Але треба підтримка як родини, так і суспільства, так і держави. На жаль, цього у нас в державі ще дуже мало. Тобто психологічну підтримку родин, в яких трапляється таке, біда, горе, то в нас нема. Тобто це все лягає на родину. Тобто у нас немає такої програми, яка могла... А ви звертались до когось, можливо, з якоюсь допомогою? Розумієте, навіть коли поліклініка оформлює інвалідність, передається документи до СОБЕЗу. Навіть СОБЕЗ ніяких не дає, на що дитина має право, на що куди родини звернутися. Тобто от тобі посвідчення інвалідності, далі все. Тобто зараз ми побачили, у нас був гість до вас, ми побачили, що, в принципі, держава допомагає, але коли це настільки складні ситуації, настільки поодинокі, тобто ми знаємо, зараз дуже часто збирають на лікування діткам, у яких з Овгенсма, СМА першого-другого типу, ось це найдорожчий укол у світі, який коштує 2 мільйони доларів, якщо не помиляюся. Тобто тут держава жодним чином не допомагає, наприклад, в таких складних ситуаціях. А от ви є засновницею благодійного фонду, якщо я не помиляюся, «З теплом у серці» називається. Так. От цікаво розпитати, в який момент ви вирішили, що ви створите благодійний фонд, будете самі цим займатися, будете самі впроваджувати якусь допомогу. А коли цей момент був? Скільки років тому? І скільки років вже зараз фонду? Ну, майже нам 7 років, майже. Це якби стало, що ти з цією дитиною, ти сам на сам. Тобто від держави отримуєш тільки фінансову допомогу, як пенсія. Маєш один раз на рік поїхати на санаторне лікування, але теж це треба вигризати. Тобто кожна мама, яка не залишила дитину в будинку, вона вигризає це все. І от коли настав момент, що треба об'єднуватися. І я от ще з одною мамою, з Іриною Крезуб, ми об'єдналися і потроху почали навколо нас об'єднуватися інші мами. І зараз у нас вже більше 1300 дітей з інвалідністю в організації. Мабуть, в Києві це найбільше така діюча, мається на увазі. Ви діяти безпосередньо в Києві, так? Це Київ, це мами дітей, які можуть доїхати до Києва. Тобто там Боярка, Вишневе, там Вишгород, вони теж не всі, але ті, хто до нас доєднується, ми беремо незалежно від діагнозу. Тобто у нас діти усіх нозологій, які тільки можуть бути. Тобто посвідчення інвалідності є, ласкаво просимо. Дійсно, коли ми почали спілкуватися, то зрозуміло, що ми маємо багато прав. Тобто навіть моя дитина не мала підгрупи А, тому що лікарі казали, вона ж пішла в тебе, все добре, 6 років пішла, але ж пішла. А вже серед мам всі
Добавилося, що навіть ну, він не має підгрупу А інвалідності. Я знову до лікарів, і лікарі так, так, дійсно, ви маєте. А спочатку навіть вони це не ставили. Тобто, навіть сьогодні ми були зранку на зустрічі в департаменті соцполітики. Виявляється, що завтра ж день інвалідності, і виявляється, що в терцентрах видаються продуктові набори. Треба звернутися до терцентру. Ми продзвонили після зустрічі. Нічого такого нема. Тобто, дивне питання. Тобто, на паперах в департаменті закладено, а де воно далі дівається, ми не знаємо. От якраз от зараз намагаємося. Знаєте, дуже цікаво, в сьогоднішньому ефірі ми бачимо дві сторони, дві медалі. Тобто, коли з одного боку держава все ж таки робить, але ти розумієш, що ті масштаби ну, дійсно обмежені. Обмежені. І от у вашому фонді, чим саме ви займаєтесь? Якою підтримкою? Чи ви шукаєте… Так, чи допомагає держава взагалі? Чи, можливо, спонсори якісь? Держава майже не допомагає. Ну, як? Ну, ми звертаємо, тобто, ми все робимо на голому ентузіазмі. Нічого з цього немає, чи приміщення в нас досі нема, хоча неоднократно ми зверталися до державної адміністрації, до КМДА, розводять руками, нічого нам допомогти, нічого не можуть. Ми більше займаємося соціалізацією, щоб таких дітей не лякалися інші люди. Приймали як звичайно. Так, бо були різні випадки, навіть з моїм сином. От ми пишемо листи, намагаємося зустрічатися з іншими організаціями, і нас запрошують багато закладів, тобто кінотеатри нам йдуть на зустрічі, цирк, і де настільки не було, зараз карантин, звісно, що обмеження є у всіх, але у нас було дуже багато заходів, майже кожного дня у нас якісь заходи відбувалися. І, ну, знаєте, от, на вас дивишся, от, відчувається ось ця сила, відчувається якась потужність. Ну, я не знаю ось це слово, але ну, просто розумієш, наскільки важливо не опускати руки. Тому що окрім того, що ви, вибачте, я вже так скажу, не полишили свою дитину, як це дуже часто роблять, коли розуміють, що якийсь діагноз, віддають будинки, інтернати, я не знаю, там які ситуації бувають. Окрім цього, ви заснували фонд, ви допомагаєте іншим батькам, іншим мамам. А я думаю, що для багатьох наших глядачів ви як от неймовірний приклад справжньої успішної жінки, яка розвивається не тільки в сім'ї, а й в кар'єрі. І насправді на таких жінок, як ви, потрібно рівнятися. Потрібно, тому сили вам, ви неймовірна жінка, пам'ятайте про це. А всім нашим глядачам я хочу нагадати і сказати, що якщо у вас є бажання допомогти або приєднатися, або якось змогти кимось звести, наразі зараз проводимо акцію новорічну, і в нас ну, багато дітей, але ми всіх привітати не можемо, тому що в нас немає ні спонсорів, нічого. Ми от написали у Фейсбуці пост, що якщо ви маєте можливість привітати, у нас є список дітей важкохворих, які нікуди не ходять за станом здоров'я. І у нас вже більше 112 дітей, вже знайшлись люди, які роблять від себе подарунок і як би, або через нас будуть передавати, ми будемо в костюмах Діда Мороза та Снігурки будемо ходити вітати, або напряму вже передають родині. Тому якщо є чарівники, ми… Так, зорієнтуйте наших глядачів, куди писати. Скажіть, куди писати. Інстаграм, я знаю, у вас є сторінка Інстаграм. Є сторінка в Інстаграмі, є в Фейсбуці, є Вайбер, тобто… А так, як написати, аби знайти? З теплому серці? Так, да, з теплому серці, благодійна організація «З теплому серці» Наталія Комаренко. Так, тому, будь ласка, допомагайте, діти потребують ваших чар, так, вашої магії, тому що всі абсолютно люди хочуть таких новорічних свят і, звісно, тої магії, яка панує в новорічні свята. Так, друзі, в нашій студії була Наталія Комаренко, не знаю навіть, як вас описати, неймовірна жінка. Ось так потрібно вас було протитрувати, написати там. Дякуємо, дійсно, що ви займаєтеся важливими справами. Дякую, що завітали до нас у студію та крану. І я бажаю вам тільки розвитку у вашій діяльності в першу чергу. І, звісно, аби все було прекрасно, все було добре. Друзі, ми так, продовжуємо. Так, продовжуємо. Не перемикайтесь, будьте з нами. Через декілька секунд ми знову будемо тут. Я
що, друзі, так, будемо прощатися на цій ноті. Ви знаєте, був такий шалений ефір, і позитив, і не дуже позитив, і кожен може зробити висновки для себе. Але хочу зазначити одне, що допомагати людям потрібно. І якщо ви відчуваєте в серці, що ви хочете допомогти, будь ласка, займайтеся цим. Так, і найцікавіший момент – це те, що от, ти сказала таку фразу «не дуже позитив». А питання в чому? Питання в підтримці держави. Тому що якби ми зараз почули, що дійсно держава старається, намагається щось робити. Може, вона й робить, але не в таких масштабах, як потрібно і як хотілося б. Тому ми закликаємо урядовців, ми закликаємо небайдужих людей допомагати тим, хто потребує підтримки. Де і як знайти, ви завжди можете. Вам щодня трапляються на очі будь-які реквізити, контакти. І взагалі, ви можете просто зайти до нас на YouTube, Instagram, Facebook. У нас завжди є інформація, куди ви можете звернутися, аби допомогти своїм ближнім та людям, які нас оточують. Написати нам, ми зорієнтуємо вас. Тому, друзі, дякую, що були цю годину з нами в ефірі. Це була Анастасія Губанова. Та Влад Бугайов. Побачимось у наступних ефірах.